Його і пляшка рому! Всім привіт! З вами Макс та перший в цьому році і дев'ятий за рахунком випуск Popcorn News від сайту vinci.com.ua. І зараз я розкажу вам про найцікавіші новини зі світу кіно, які в нас залишились ще з минулого року. Тож вмощуйтесь якомога зручніше. Камера, мотор! Action. За підтримки спільноти, чи знаєте ви? Вже традиційно, наприкінці року, інтернет-ресурс Torrent Freak підводить свої підсумки і оголошує десятку найбільш скачуваних телесеріалів і фільмів року. Розпочнемо, звичайно, з останніх. 2011 року рейтинг очолила картина «Аватар», яку вдалося безкоштовно завантажити 21 мільйон разів. Найпопулярнішим у цьому плані в 2014 році був «Вовк з Уолл-стріт» з 30 мільйонами незаконних копій. У 2015 році вони б навіть не потрапили у першу десятку, яку очолює фантастичний фільм Крістофера Нолана «Інтерстеллар» з майже 47 мільйонами завантажень. Ось список найбільш скачуваних фільмів. Друге місце займає «Форсаж 7», замикає трійку картина «Месники 2. Ера Альтрона». Переходимо до серіалів. Американський драматичний фентезі-серіал «Гра престолів» у 2015 році став найпопулярнішим за кількістю завантажень мережі. Варто відзначити, що за даними сайту, він не втрачає лідерючих позицій вже протягом 4 років. А ось список найбільш скачуваних телесеріалів. У лідери також увійшли серіал «Ходячі мерці» та рейтинговий сітком «Теорія великого вибуху». Шостий сезон «Гри престолів» стартує вже в квітні цього року. Тож, мої молоді і не дуже пірати та піратки, готуйте ваші пальчики для клікань по свіжим торрентам. Днями в Парижі почалися зйомки фільму «Валеріан та місто тисячі планет», головну роль в якому грає Кара Делевінь. У фільмі також знімаються Дейн Дехан, Клайв Оуен, співачка Ріана, Джон Гудман, Ітан Хоук і джазмен Гербі Хенкок. У режисерському кріслі сам Люк Бессон. Бюджет постановки – 180 мільйонів доларів. Дата зарубіжної прем'єри призначена на 21 липня 2017 року. Дія фільму відбуватиметься в 28 столітті. Протагоніст – Валеріан. Працює в службі простору і часу. Його головний обов'язок – охорона планет від всіляких часових парадоксів. Допомагає йому в цій справі дівчина, що потрапила до 28 сторіччя прямо з середньовіччя. Студія Legendary Pictures остаточно відмовилась від ідеї зняти продовження фантастичного фільму «Тихоокеанський рубіж». Причина не уточнюється, ймовірно, все пояснюється власними фінансовими проблемами компанії, що проходить процедуру банкрутства і поглинання китайським конгломератом. А можливо, нове керівництво просто не бачить перспектив у розвитку франшизи. Швидше за все, саме ця звістка і змусила творця першої серії Гільєрмо Дель Торо поспішити повернутися під крило його покровителя Джеймса Кемерона і заявити про свої претензії на ремейк популярного в 60-х роках минулого століття фільму «Фантастична подорож». Переговори про постановку ремейку ведуться зі студіями 20-те століття Fox і Lightstorm Entertainment. Продюсером проекту будуть той такий Джеймс Камерон і Джон Ландау, а сценарій підготує Девід С. Гойер, з яким Дель Торо працював над «Блейдом 2». Нагадаємо, що сюжет оригінальної картини, випущеної в 1966 році, будувався навколо рятувальної команди, зменшеної з допомогою унікальної технології до розміру атома і запущеної в спеціальній субмарині в кровоносну систему вмираючого вченого, що знаходиться в комі після замаху. Чи буде сюжет ремейка копією оригіналу, або ж творці картини запропонують інше трактування подій, поки не уточнюється. Невідомий також навіть приблизний знімальний графік фільму і можлива дата прем'єри. 23 і 24 січня в столиці Євросоюзу Брюсселі перше пройде фестиваль українського кіно «Ukraine on Film Way to Freedom». У програму об'єднану тему боротьби за свободу увійшли «Плем'я» Мирослава Слабошпицького, «Поводир» Олеся Саніна, «Гамер» Олега Сенцова і інші знакові фільми. Емма Стоун зіграє у варіації знаменитого анімаційного фільму «101 далматинець». Зірка торічнього Бьордмана веде переговори зі студією Дісней щодо виконання головної ролі у фільмі «Круели де Віль». Фільм стане переказом знаменитої історії про викрадення маленьких далматинців і про те, як батьки вирушили на їх пошуки. За викраденням щенят стоїть не хто інший, як Круела де Віль. Келі Марсел зараз зайнята написанням сценарію до фільму. По його закінченні студія займеться пошуками режисера. Пірат Ган Соло, а точніше Гаррісон Форд, очолив список найбільш високооплачуваних акторів в історії північноамериканського прокату. Звичайно ж, не без допомоги останніх «Зоряних війн». Фільми за участю Форда заробили в цілому 4,7 мільярда доларів, пише ресурс Box Office Mojo. Другу позицію займає Семюель Л. Джексон з 4,6 мільярдами доларів, а трійку лідерів замикає Том Хенкс, на рахунку кінострічок, за участю якого 4,33 мільярда доларів. Ще декілька слів про акторів-флібустєрів. Шон Пен днями потрапив під слідство. І не через вживання наркотиків або водіння в нетверезому стані, як ми звикли чути з голівудських пагорбів.
а у справі легендарного мексиканського наркобарона Хоакіна Гусмана на прізвисько Коротун, про упіймання якого влада офіційно оголосила 8 січня. Виявляється, голова найбільшого наркокартеля в світі був схоплений завдяки секретному інтерв'ю, яке взяв у кримінального авторитета знаменитий голівудський актор Шон Пен. В той час за зіркою Голівуду стежили. Він і вивів поліцію на Гусмана, який ховався від правосуддя. Вийшов офіційний трейлер до фільму «Струс». Картина розповідає про американських футболістів, які страждають від серйозних травм голови, викликаних багаторазовими струсами мозку. В той час, як Національна футбольна ліга намагається заперечувати факт отримання травм гравцями. Прем'єра в Україні 10 березня 2016 року. Він сказав: «Маму, я готовий. Ви точно впевнені у діагнозі?» «Так. Ти взагалі розумієш значення того, що ти робиш?» «Ти воюєш з однією з найбільших корпорацій у світі. Якщо я не відступлю, вони почнуть тиснути на мене. Краще припиніть, інакше розтин проведуть вам, містер Омало». «Доктор Омало». «Коли правий, роби те, що маєш, навіть якщо тобі це забороняють». «Вони продовжують вдавати, що хвороби не існує, і хочуть знищити мене». «Те, що вони роблять зараз, ще дрібниці». Ще один трейлер – «Гордість, упередження та зомбі». Жанрове переосмислення класичного роману Джейн Остін. Зберігши близько 85% оригінального тексту, Сет Грем Сміт передав історію про Елізабет Беннет і містера Дарсі в епічній розповіді про боротьбу дівчини та її чотирьох сестер проти зомбі. Містер Дарсі стає тренером дівчат і навчає їх, як вижити. «Я тренувалася все своє життя. У цій кімнаті найкращі кандидатки на роль дружини. Мої дочки готувалися до війни, а не до кухні. Жінка повинна гарно співати, танцювати і воювати». «Я не проміняю меч на обручку. Заради судженого. Суджений про це не попросить. У лютому. Заради майбутнього. Заради кохання. Заради сім'ї. Вийшов український трейлер до мультфільму «Космічна місія», історія, в якій несміливий і незграбний хлопець Майк марить космосом, міжгалактичними подорожами і велетенськими потужними ракетами. Дізнавшись, що його батько і дід ось-ось вирушують на безпечну експедицію на місяць, Майк будь-що вирішує потрапити на цей корабель. Прем'єра в Україні запланована на 24 березня. «Дід готувався до останнього польоту на місяць, але не полетів. Я хочу знову об'єднати нашу сім'ю». «Добре, думай щось. Я нічого не чіпав. Наступного року. Вони помирились, хоч не бачились цілу вічність. Ура! Я міг би сховатися в ракеті і полетіти на місяць! Чувак, місяць, он там! Я застряг! Ідіть без мене! Я жертвую собою задля місії! Дякую! Не кидайте мене!» Та наостанок володар Оскара Меттью МакКонахі повернеться в історичній драмі Гері Росса «Вільний штат Джонс». Це заснована на реальних подіях розповідь про збройне повстання проти конфедерації жителів округу Джонс, які виступили за скасування рабства. Прем'єра фільму відбудеться 7 квітня. This fight's for our children. And their children's children. From this day forward, we declare the land north of the Pascagoula swamps to be a free state of Jones. They're poor farmers, deserters, who, frankly, sir, don't have much to lose. The winds are shifting. And you can't fight with this time. Plenty left to fight for.
сценарист соціальної мережі та Стіва Джобса Аарон Соркін вирішив нарешті спробувати себе в режисурі. Для дебюту він вибрав Molly's Game – історію лижниці Молі Блум, яка перекваліфікувалася в організатора ігор покер для голівудської еліти. Соркін, звісно, відповідає і за сценарій до фільму. Канал ABC все ж вирішив замовити пілот Marvel's Most Wanted – спін-офф агентів щита про Бобі Морзе і Ленса Хантера. Анонс планів на серіал відбувся минулого року, але незабаром керівництво каналу зупинило роботу над шоу. Канал CBS оприлюднив розклад прем'єр цього сезону. Телеверсія «Години пік» вийде в ефір 31 березня. При цьому канал досі відмовчується про фінальний сезон «Person of Interest». Все вказано те, що серіал відправлять в аналоги історії. Ось це все на сьогодні, хлопчики та дівчатка. З вами був капітан Макс Гребінець. І я бажаю всім вам гарного плавання і гарних фільмів. До зустрічі! Наша сім'я відмічена силою. Вона в моєму отці. Вона во мені. І в моїй сестрі теж. І в тебе вона тече. Чуй, ми дома.